Тернополю, що був майже повністю зруйнований під час Другої світової війни, все ж вдалося зберегти свою багату історію. Щоправда, під землею. Активісти, які минулоріч взялись досліджувати тернопільські катакомби, визнають просуваються повільно, не вистачає коштів, спецобладнання та дозволів. Однак, перші напрацювання уже є. Зараз там доступні декілька зал. Далі будуть проти протисідження, тому що дуже багато що переморовано. Окрім того, там ідуть виходи в сторону власного архіву, який раніше був частиною монастиря собору. Але з архівом там проблеми, тому що це вже не об'єкт. Тому зараз поки що роботи, роботи в сторону не ведуться. Окрім того, є ходи, які ведуть в сторону обласної прокуратури, де було виявлено геолокатором в лютому місяці цілу підземну каплицю, оскільки на місці прокуратури раніше була школа монахиніосіфіток. Також виявлено переходи від канального собору, які йдуть в сторону медичного університету корпусу на Майдані Волі, колишня нова синагога, і, і в сторону безпосередньо Майдану Волі, і десь губляться в районі Замку. Ймовірно, Тернополю значно більше 476 років припускають дослідники. На це вказують давні фундаменти руського періоду. На жаль, більшість тунелів засипали в радянський період. Тоді влада боялася, що їх використовуватиме УПА, так майже до кінця 90-х років підземелля вважались міською легендою. Дуже багато будівель в місті просідає, хоча не мали просідати, тобто під ними немає ні стічних ні вод, ні пустоти. до менше вони просідають. То це про це власне дають, дають знати під земелю, окрім того, під містом ще є стара австрійська дренажна система, яка, яка не була зафіксована. І більше того, кар... її карти немає. Окрім того, коли будували збруч, то виявили навіть цю систему просто в болоті били сваї. І коли були сваї, свая просто зненацького так стало просто рівно. Подивилися, а там просто, просто була австрійська наша система, яка виходила туди. екскурсії у підземелля планують проводити щовівторка. Крім цього, тернополянам пропонують побувати на вежі катедри, де створять оглядовий майданчик.